Наприкінці жовтня та у перші дні листопада християни відвідують літургію у храмах, згадують всіх шанованих церквою святих та моляться за упокій померлих. Честь треба віддати мертвим, обов'язково. Хто не частує мертвих, жити тяжко. Ви розумієте? То один раз на рік, і треба б віддати честь близьким, знайомим людям. Традиційно на Хуському міському кладовищі у каплиці всіх святих відбувається акафист за упокій померлих, після якого служить за упокійну літургію. Зазвичай хустян приходить сюди чимало, кожен з квітами та свічками. Однак переважна більшість таки моляться на місцях поховань наодинці чи у колі найближчих родичів. Напередодні ж поминального дня люди також масово відвідують цвинтар, аби упорядкувати могили. Треба прибрати пам'ятник і вважати старших, молодших, ті вже, що відійшли від нас. І все, пам'ятальний день, це держить, вся Європа держить. Так що кожен мусить до цього доходити. Квіти садимо, в середу йдемо палити свічки. Треба красиво, як кажуть, похарити могили, запалити свічку і побажати вічний спокій і царство блаженної нашим усопшим. Треба і за тими могилами подивити, за якими нема кому, бо є такі багато людей. Треба, не треба оставити без нагляду. Люди приходять на кладовище для того, аби прибрати могили своїх рідних, близьких та друзів та поставити живі квіти. На центральному кладовищі Ужгорода, Кальварії так само тривають роботи. Для впорядкування задіяли і спецтехніку. На сьогоднішній день працює у нас зараз, на даний момент, Борвіно, Кальварія, Радванка, Горяни. Ну, ті кладовища ми стараємося вивозити сміття з місць, де люди виносять їх. Значить, працює 23 чоловіка по прибиранню, працює 5 одиниць техніки, це ЗІЛ, це ГАРС, трактор. І цього року нам придбала міська рада один такий екскаватор новий, ми маємо, закупили з погрузчиком. Він трошки нам суттєво облегшує роботу, якби. У ці дні і не тільки закликають ужгородців дотримуватись правил і не викидати сміття будь-де. Тобто цей період трошки важкий тим, що десь незручності. Ми розуміємо людей, що кожен хоче під'їхати на автотранспорті до прямо до могили і так далі, так зручніше. Ну, хочу сказати вам, що от коли, особливо 31-го і 1-го ми ще прибираємо, дуже важка проблема з тим транспорт. Дуже багато. Всі йдуть на своєму транспорті, заїжджають на територію кладовища, роблять пробку. Техніка стоїть, люди стоять. На жаль, ми не можемо, не в змозі своєчасно прибрати сміття. Вже 1 листопада люди, приходячи на цвинтарі, вшановуватимуть пам'ять померлих свіжими квітами та запаленими свічками. Хто ж не має змоги відвідати кладовище, священики радять поставити свічку в себе вдома або ж помолитися в церкві.